25 мільйонів бюджетних коштів привласнили посадовці міської ради Дніпра. Таку інформацію на своєму сайті розмістила Служба безпеки України. Саме її співробітники спільно з поліцією та 4-ю прокуратурою викрили оборудку. Привласнені гроші мали піти на капітальні ремонти та реконструкції дитячих освітніх закладів. Міська рада оголосила тендери. Туди подалися штучні конкуренти, і перемога дісталася партнерським компаніям чиновників. Підрядники виконали роботи не в повному обсязі, завищили вартість і використали матеріали сумнівної якості. А зекономлені кошти поклали в кишеню, запевняє СБУ. Прокуратура відкрила кримінальне провадження за статтею 191 Кримінального кодексу України. Вже пройшли обшуки в Департаменті гуманітарної політики. Після всіх експертиз організаторам та учасникам оборудки вручать повідомлення про підозру. Тим часом у міській раді дивуються, чому її не визнали потерпілою стороною. За попередніми даними, неякісно виконані роботи у дитсадках і школах поставили під загрозу життя і здоров'я дітей. По-перше, ніхто нікого не спіймав. Якщо вас інтересує обшук, який проводився в приміщенні міської ради в п'ятницю, то це була просто слідча дія, яка проводилася на підставі ухвалі слідчого суду. Жодна особа не була повідомлена про підозру, нікого не було затримано. Судом буде встановлено, чи є винні особи, чи має ця склад злочину, чи було щось вчинено, чи ні.